На Суспільному тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Щодня жителі області знаходять вибухонебезпечні предмети. Таке повідомляють в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Артснаряд часів Другої світової війни знайшли вчора під час земельних робіт на будівельному майданчику поблизу Хмельницького. Снаряд вилучили та знищили. А от що робити, як убезпечити себе, натрапивши на таку знахідку, поговоримо сьогодні у темі дня з Сергієм Косарем, заступником начальника групи перетехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Доброго дня, Сергій. Доброго дня. А перед тим, як ми почнемо нашу розмову, я пропоную дізнатись більше про вас і про вашу роботу у сюжеті Дарини Денисенко. Прошу. Хмельничанин Сергій Косар – заступник начальника групи з піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Закінчив Кам'янець-Подільський військово-інженерний інститут. На запитання, чому обрав професію сапера, відповідає так. Перш за все, подобається професія. У цьому навчальному класі представлені макети вибухонебезпечних предметів. Дана колекція зразків вибухонебезпечних предметів збиралася не один рік, а саме з заснування групи піротехнічних робіт з 2004 року. Дані зразки являються часів Першої світової війни, Другої світової війни, а також сучасних боєприпасів при виконанні робіт в зоні проведення антитерористичної операції. Даний макет міни, хотівши вам дуже показати, був знайдений в Дрожнянському районі. Мінометна міна калібру 37 мм, німецька, на ній ще залишилася, в якому році вона виготовлена, і німецька свастика. Що вона, це оригінальна краска і оригінальне маркування. Сергій Косар 2013 року працює в групі піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій. За цей час, каже, знешкодив не один десяток снарядів. Найбільшу кількість боєприпасів за останні роки було знайдено в Шепетівському районі село Судилків. Це мінометних мін калібру 51 мм було знайдено на одному місці 1717 одиниць. Були транспортовані вони в місце підриву, шляхом контрольованого підриву були знищені. З початком збройного конфлікту на сході України Сергій Косар разом з колегами знешкоджував там снаряди. Також виконував завдання на складах з боєприпасами. Залучалися до виконання робіт на арсеналах Міністерства оборони, наприклад, таких як Лозова, Калинівка, Балаклія, виконували роботи по розмінуванню місцевості. Влітку, каже Сергій Косар, чи не щодня його підрозділ отримує заявки на знешкодження артснарядів. Знаю керівні документи, знаю тактико-технічні характеристики вибухонебезпечних предметів, виконуємо заходи безпеки, тому робота, вона є небезпечна, але ми себе обезпечуємо в будь-якому випадку, виконуючи всі заходи безпеки. Глядачам нагадуємо, що працюємо у прямому ефірі, тому ви також долучаєтесь до розмови телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під трансляцію, і ми озвучимо їх тут нашому гості у прямому ефірі. Пане Сергій, а ви розкажіть, все ж таки, щодня жителі області знаходять такі небезпечні знахідки. Сьогодні теж були повідомлення? Так, звичайно. Сьогодні надійшло повідомлення з Старокостянтинівського району, що неподалік міста Старокостянтинів. Була виявлена авіабомба ФАБ-250 вагою 250 кг, яка була транспортована та знищена шляхом контрольованого підриву в відведеному місці. А зазвичай, от що саме представляють собою ці вибухонебезпечні знахідки? Що це може бути і що найчастіше все ж таки в нашій області знаходять? Як показує статистика, найчастіше в нашій області знаходять такі вибухонебезпечні предмети, як артилерійські снаряди, мінометні міни, інженерні боєприпаси та авіабомби. Наприклад, якщо взяти з початку року, група піротехнічних робіт залучалася 168 разів до виконання завдань за призначенням, це вже на сьогоднішній день. Було транспортовано та знищено 265 артилерійських снарядів, 32 мінометних міни, 12 гранат, 12 авіабомб і 11 інженерних боєприпасів. Це на сьогоднішній день і знищено 174 патрони. Хто ж і звідки найчастіше повідомляє про такі знахідки? Найчастіше повідомляє, ну це неможливо спрогнозувати, звідки прийде заявка, але найчастіше приходить це Хмельницький район, Кам'янець-Подільський район та Шепетівський район. А хто? Хто
ці люди, які повідомляються? Звичайно? Ці люди, як правило, весняно-осінній період – це люди, які проводять роботи на полях, на своїх власних городах. А в літній період – це грібники, які знаходять вибухонебезпечні предмети в посадках, також в лісах. Все ж таки, а де найчастіше виявляються такі знахідки? От мені цікаво, чи можливо зустріти на дитячому майданчику у місті, до прикладу, чи є небезпека, коли їдеш на природу у незнайоме місце? Найбільше небезпека на майданчиках дитячих, звичайно, що вибухонебезпечні предмети неможливо знайти через те, що там, як правило, завжди завозний пісок або завозний гравій, а от на природі є велика небезпека, що можна знайти вибухонебезпечний предмет. А на якій глибині вони найчастіше знаходяться? Як доведено вченими, земля витолкує з себе інородні предмети, такі як металеві предмети, вибухонебезпечні предмети, тому їхнє залягання можливо бути від декількох сантиметрів до декількох метрів. Тобто ніхто не гарантує, що якщо декілька років, там, до прикладу, на моєму городі нічого не знаходили, що через з часом це можливо? Так, гарантії ніхто не дасть. От найгірше, що гарантії ніхто не дасть. У нас, наприклад, в групі протехнічних робіт є металодетектори, якими можна провести обстеження на глибину до 6 метрів, але на городі самі розумієте, що техніка не заїде, і ми не зможемо на такій глибині. Наприклад, там, якщо буде якийсь ферромагнітне тіло, ми не зможемо просто його достати. Але все ж таки, що з цим робити, ми поговоримо трошки пізніше. А ви у сюжеті розповідали про те, що найбільшу кількість виявили на Шепетівці, так? Так, це за один раз. Це було у 2016 році, так? Це найбільша кількість була? За минулих 10 років це найбільша кількість. В нас є невеличке відео з архіву вашого управління. Давайте подивимося, як знешкоджували ці снаряди. Боєприпаси, які не використані. На схемі, щоб в жодному разі не чіпати, визвати. На підривній станції. Ну так. Вогонь! Все ж таки хотілося б дізнатися, окрім Шепетівки, чи були ще такі випадки? І хочу тут залучити наших дописувачів у Фейсбуці. Пані Алла задає питання, все ж таки, який найбільший арсенал виявили на території області? Це був оцей Шепетівський, так, випадок? Так. А якщо брати там топ, які міста, райони лідерували ще? Місто Хмельницький, Кам'янець-Подільський місто, Кам'янець-Подільський район, Дунаїв – це дуже велика кількість, Ярмолинецький район – дуже велика кількість боєприпасів. Ми бачили вже кінцевий результат вашої роботи, тільки що, як вже знешкоджувалось. А хотілося б, щоб ви детальніше все ж таки розповіли, як відбувається повністю весь процес знищення, після того, як вже знайшли таку небезпечну річ. У нас є відео з вашого архіву, давайте його подивимося, ви прокоментуйте, будь ласка, щоб ми розуміли, як проводяться ці роботи. Прошу. Перш за все, начальник піротехнічного розрахунку, який прибув на місце виявлення вибухонебезпечного предмету, оглядає вибухонебезпечний предмет і приймає рішення для його транспортування або знищення на місці. Після того старший сапер з сапером за допомогою металодетекторів проводять контрольну перевірку місцевості на наявність скупчення вибухонебезпечних предметів. Після того вибухонебезпечний предмет завантажується, тут, як на відео видно, вночі, для того, транспортувати його до машини для перевезення. Після того, коли вибухонебезпечний предмет транспортується в кар'єр для підриву, викопується котлован і шляхом контрольованого підриву знищується. От де все ж таки знищуєте такі небезпечні речі? В кожному районі є відведене місце для знищення боєприпасу. Дане місце знаходиться найбільш віддалено від населених пунктів, де, щоб люди не проходили люди і ніхто не міг пострадати. До речі, це відео, яке ми дивилися, це був знайдена авіабомба ФА-50,
якраз на Пасху. Мої колеги чергували і проводили роботи. Їх 50 кілограмів так, важила, 50 так? кілограмів. Так, це Хмельницький район. От, до речі, її транспортували, так? У машині. Це хіба не небезпечно? Та ні, це не небезпечно, через те, що машина спеціально обладнана для перевезення вибухонебезпечних предметів. Плюс до того всього начальник піротехнічного розрахунку оцінив ступінь небезпеки боєприпаса. Якби він був би відносився до другої категорії, його б не можна було транспортувати, його потрібно було б знищувати на місці. В такому випадку проводиться весь спектр інженерних заходів, щоб мінімізувати радіус розльоту осколків і також дію ударної хвилі, дію сейсмічної хвилі. Виконується ряд. Тобто бувають випадки, коли знахідку потрібно знищувати прямо на місці, так, вона не дуже часто бувають такі випадки, коли потрібно знищувати. Тоді розкажіть нам і нашим глядачам все ж таки, що потрібно робити, якщо таку знахідку виявили десь на місці відпочинку, ну будь-де. Давайте з вами змоделюємо ситуацію, от що незнайомий металічний предмет. От що людині потрібно робити, на якому етапі? Перш за все, ні в якому разі не потрібно її чіпати, переміщувати з місця на інше місце, там, перевертати, кидати. Його потрібно огородити, щоб ніхто більше не міг підійти туди і ні в якому разі не чіпав. Після того зателефонувати на 101, ну, в пожежну частину, приїде інспектор, ідентифікує вибух, чи даний металевий предмет відноситься до вибухонебезпечних, чи це просто там частина труби. І після того він дає заявку на розмінування, приїжджають спеціалісти групи піротехнічних робіт і відповідно керівних документів проводять знищення вибухонебезпечних предметів. Те, що ми перед цим бачили. Добре, все ж таки, а що не потрібно робити ні в якому разі? Ні в якому разі не потрібно чіпати. Ви побачили, що є небезпека, не підходити, не чіпати. Позвоніть на 101. А все. Бувають випадки, коли от люди вирішують вчинити по-іншому? На жаль, бувають такі випадки. За останніх 10 років зафіксовано 2 випадки, коли люди знехтували цими заходами, взяли боєприпаси в руки і проводили з ними якісь дії, 2 людини поранені. Добре. Все ж таки, яку роботу саме ви проводите по виявленню? Чи, можливо, є якась карта? Адже ж ці снаряди все ж таки часів Другої світової війни. Можливо, якось є райони, які от ви можете сказати, що вони 100% розміновані? Чи ви працюєте на випередження? Чи працюєте все ж таки тільки по виклику вже наявному від того, хто знайшов? На жаль, ми працюємо тільки по виклику. Ми спрогнозувати, де можуть бути вибухонебезпечні предмети, на жаль, не зможемо. А скільки їх в області? Ну, скільки їх може бути в області? Можете спрогнозувати? На жаль, ні. На жаль, ні. А якісь там додаткові рейди, можливо, залучаєте інших? Ну, залучаються. Наприклад, проводили роботу на пунктах прийому металолому з людьми, щоб вони не приймали дані вибухонебезпечні предмети, бо це являє. Ну, буває таке, що люди приносять і проводили роботу, щоб вони не брали і зразу викликали нас, щоб ми могли їх знищити, щоб вони не були. А от взагалі будь-яка перепродаж чи колекціонування, воно якимось чином несе відповідальність там, кримінально? Так, звичайно, це несе відповідальність кримінальну, як-не-як це викрадення, привласнення вибухонебезпечних предметів. Часто такі випадки фіксуєте? Фіксуються, ну, деколи фіксуються випадки такі. Угу. Ну, з цими вже діє поліція, і вона відпрацьовує дані випадки. І ви ж задавали таке питання по поводу прогнозування кількості або в території забруднених. В нас вступили в дію стандарти оперативної програми, в яких ми нашу Хмельницьку область спочатку відпрацьовували по нетехнічній розвідці. Це, щоб просто вам розказати, це ми працювали в архіві, працювали з військовими картами, де колись були бойові дії, де могли бути скупчення боєприпасів. Дану область ми ділили на безпечну територію, ймовірно забруднену і забруднену. Після того, як ми виконали весь спектр дій по нетехнічній розвідці, ми перейшли в технічну розвідку. Там, де забруднені райони, ми починаємо проводити роботи по розмінуванню. І зараз вони також проводяться? Так.
Також в нас дописувач є у Фейсбуці. Чи проводиться робота по інформуванню населення про небезпечні знахідки і, до прикладу, у школах? Так, звичайно. Ми проводимо роботи щоденно при розмінуванні місцевості з людьми, з діями, так як діяти, і плюс проводимо роботу з дітьми в школах. Показуємо їм зразки вибухонебезпечних предметів, які можуть бути знайдені на території нашої області, і розказуємо дії, як діяти при їхньому виявленні. Як діти реагують? Як вам сказати, дітям приємно, вони бачать щось нове, і в них в голові відкладається, що це несе небезпеку. З дорослим населенням, от ви сьогодні дуже багато всього озвучили, що все ж таки не потрібно робити, а інформуєте додатково населення? Так, звичайно, завжди в тролейбусах, по радіо завжди йде інформування населення при виявленні вибухонебезпечних предметів. Робота проводиться завжди. Дякую, пане Сергію. У нас на зв'язку є глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Таке питання, а якщо снаряд знаходиться в водоймі на глибині там 3-5 метрів, ви можете якось це дістати і яким чином це все відбувається? Дякую дуже за ваше питання. В роддомі на глибині 5 метрів? В водоймі. В водоймі на глибині 35 метрів. Так, 35 метрів. Наша група піротехнічних робіт складається в складі... 5, я, можливо, не почула. 3-5 метрів, зрозумів, бо я теж погано почув. В складі нашої групи піротехнічних робіт є відділення підводного розмінування, яке займається розмінуванням водних територій Західної України. Вони можуть провести пошук, виявлення, підняття, а також знищення вибухонебезпечних предметів, які знаходяться на дні річок. А якими алгоритмами тоді керуються? Тобто, чи завжди варто все ж таки, там же ж можна і на місці знищувати? Можна. В залежності від ступеня небезпеки боєприпаса приймається рішення начальником розрахунку або старшим водолазом для подальшого знищення. Як часто такі випадки фіксують в області? Саме наприклад, в водоймах? Наприклад, з початку року 3 рази відділення підводного розмінування залучалося до виконання робіт з підводного розмінування. Скільки? 3 рази. 3 рази. Так. А в яких річках? Річка Случ і річка Південний Буг. Литичівський район і 2 рази Старокостянтинівський район. А оці, наскільки вони були небезпечні все ж таки для населення? Прошу вибачення, і ще одного разу в річці Горень працювали. 4 рази, я помилився трошки. В яких місцях знаходили? Наскільки це небезпечно було все ж таки для відпочиваючих? Небезпека відпочиваючих наступила тоді, якби вони ці вибухонебезпечні предмети постаралися підняти би на поверхню. Тоді б це була велика небезпека. Тоді вони могли їх здетонувати, наприклад, на повітрі. А хто ж натрапив у водоймі? Також? Як правило, рибаки, відпочиваючі, які просто купалися, ногою заділи. Або люди, які там ниряли, раки зловили або рибу ловили. То вони знаходять. Дякую, в нас є на зв'язку ще глядач. Добрий вечір, представтесь і задайте ваше питання. Скажіть, будь ласка, чи працювали ви або ваші колеги в зоні АТО і чим саме ви там займалися? Дякуємо за запитання. Так, звичайно, ми працювали в зоні АТО. Наприклад, мої колеги, мої побратими зараз знаходяться в Донецькій області, виконують завдання за призначенням щодо гуманітарного розмінування місцевості. Я особисто в 2017 році 4 місяці знаходився в зоні АТО. Займалися ми виключно допомогою населення, це виконання термінових заявок, а також гуманітарним розмінуванням місцевості. Дуже велика кількість боєприпасів, боєприпаси свіжі, які нещодавно прилетіли зі сторони бандформувань. От з свого досвіду, то, що ми приїхали туди, на нас люди дивилися так зверхньо, що приїхали, непонятно, чи приїхали. Но пройшовши місяць-другий, ми їм показали свою роботу, наприклад, коли бандформування обстрілювали в 5 годин, в 6 годин ранку людей, це була зима, вилітали вікна, боєприпаси попадали в будинки, люди тікали, вони не могли повернутися додому через те, що були деякі боєприпаси, які не розірвалися. Це несло дуже велику небезпеку. І тому нас піднімали по тривозі в 5 і в 6 годині. Ми проводили роботи по... забирали боєприпаси і везли для подальшого їхнього знищення. Люди бачили це, що ми працюємо і працюємо на славу. І просто
думка людей змінилася. Коли я приїхав вже в кінці весни, то люди вже зустрічали мене з посмішкою, віталися, і було дуже приємно. До речі, а якщо якісь замінування от у містах, там у Хмельницькому, зокрема, відбувається, ви залучаєтесь до цієї роботи? Ми не залучаємося, ми не маємо права виконувати, знищувати боєприпаси і проводити роботу над боєприпасами, які використовуються в терористичних цілях. Це не наша робота, це робота наших колегів з поліції, вони виконують дані залучення. Угу. Які випадки можете розказати зі своєї роботи, які можуть нагальним прикладом також для наших глядачів дати розуміння того, чому варто бути максимально обережними? Випадки, наприклад, хотів би просто дуже банальний поганий випадок привести. В Шепетівському районі ми приїхали на розмінування і побачили, що мінометна міна лежала просто в вогні. Діти її знайшли і старалися запалити. Дуже добре, що мало було в них, маленьке було багаття і не дало температури, і вона не здетонувала. Просто деколи приїжджаєш на залучення і серце крається, що могла бути біда. Чи варто батькам проводити таку роботу? Так, батькам теж потрібно проводити роботу. Ми стараємося якомога більше зібрати людей, пояснити, роздати листівок. Ну, батькам також потрібно проводити роботу з дітьми. Угу. Я нагадаю, що щодня жителі області знаходять отакі вибухонебезпечні предмети. Нам сьогодні пан Сергій Косар це підтвердив. І хочу нагадати, що пан Сергій – заступник начальника групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуації в області. А ось тому давайте будемо обачні, обережні і завжди у курсі. На сьогодні я дякую нашим глядачам за увагу, дякую пану Сергію за змістовну розмову, а вже завтра у цій студії будуть відбуватися звіти наживо. Звітуватиме завтра Кам'янець-Подільський міський голова, тому ви ще маєте змогу поставити свої питання у соцмережі Facebook, а зустрінемося о 19:20 в цій студії. Звіти наживо буде вести моя колега Олена Каменяш. До завтра.